українська IT-індустрія, вона буде розвиватися інтенсивно. Зростання її обумовлене тим, що ми працюємо на глобальному ринку. Це зростання буде глобальним. А от чи буде воно зростати саме як сегмент, як робочі місця в Україні, оце й питання. Тобто ми хочемо і можемо привнести до нашої країни розвиток, прогрес і надходження до бюджету. Але увага до індустрії, як тільки фіскальна увага, вона не виправдана. Тому що основною причиною зростання її зростання є саме людський капітал. Чому зниження податкового тиску на IT-індустрію не є панацеєю? Дивіться, IT-компанії в Україні працюють на багато світових корпорацій. Ми вміємо працювати, як самі компанії, робити для них бізнес якісно. Але держава, зі своєї сторони, також повинна на кілька років вперед зазначити, які будуть умови ведення цього бізнесу. Це починаючи від базових тем, як то освіта. Друга тема – це створення прозорого податкового законодавства і на 3-5 років вперед. Третя тема – це, звичайно, захист IP, тобто intellectual property, щоб компанії, до прикладу, стартапи конституціонувалися саме в Україні. Тобто, щоб вони не виходили, до прикладу, до Америки і там не продавалися, не виходили на біржу, не перепродавалися інвесторам і так далі. Ми знаємо, що потрібно робити, щоб за 5 років нас стало вдвічі більше, щоб ми робили 4,5% ВВП, щоб частка була не 2,5 мільярдів, а 5 мільярдів доларів. IT-индустрия – это еще и та индустрия, где знания приходят быстрее, чем какие-либо образовательные программы, успевают подготовить курсы и так далее. Вопрос для нас теперь будет, как нам вот то, что люди, работающие в индустрии, уже научились быстро делать, как нам теперь сделать так, чтобы эти знания ушли в нашу образовательную систему, чтобы наши профессора, которые работают в университетах, они были up to speed. Я думаю, что государственные мужи, какими бы они ни были предрасположенными к развитию IT, они не могут, сидя в своих кабинетах, сгенерить программы, которые будут соответствовать вот тому, что нам сегодня нужно на этом передовом рубеже.